Фермер з Чернігівщини Вадим Міневський зараз живе у родичів. Він приїхав сюди 15 березня. Чоловік розповідає, в село, де він вирощував свиней, окупанти зайшли 5 березня. Каже, тоді вперше побачив у колоні російських військових бронетранспортер, який розстрілював мирне населення. Екіпаж цього БТР я назвав розстрільний екіпаж СС. Він їздив по селу, і ці незабутні постріли саме його кулемета вбили, наскільки потім вже повідомляли, багато цивільних жителів села Іванівка. Нам повідомляли про трупи жінок та дітей, які просто лежали по вулицях. Вже 7 березня російські військові приїхали на господарський двір Вадима. Там, каже чоловік, почали стріляти в ті місця, де могли заховатися люди. В той час він заховався на горищі однієї з будівель. Коли зрозумів, що окупанти залишаться у його дворі, вирішив тікати. В цей час я знаходився на горищі. Тоді я не допетрав, що це іде підготовка до їхнього, скажімо так, заселення на територію досить великого господарського двору. Коли Вадим зрозумів, що окупанти залишаться у його дворі, вирішив тікати. Я знаходився прямо над танками, вони коли вилазили, тобто вони головами бились об стелю, на якій був я. І я мав проповзти по металопрофілю 100 метрів, і щоб мене ніхто не побачив, не почув. Була вже ніч, тишина, вони почали різати свиней, знущались над нашим псом і стріляли постійно з гаубіці. І під ці звуки, які фактично боронили мене, я вже десь 3 години ці 100 метрів преодолів. Ось, потім достатньо безпечно було пройти по території, де гуляли свині в топінамбурі. Вони їх якось боялись, бо вони за ними бігали, там хрюкали. Ну, вони були недовольні однозначно цим вторгненням. Чоловік каже, коли він тікав полем, російські військові запустили дрон. То я почав бігти дуже багато, це, ну, однозначно було десятки кілометрів. Вони переслідували мене, було залучено багато техніки. Ну, пояснити, чому мене не спіймали, чому вони мене не вбили, я не можу. Вадим Міневський розповідає, з собою не мав ані їжі, ані речей. Перша моя їжа – це оці 3 ягоди калини. Я просто їх не сподівався на них натрапити. І цей кущ, він так перед очами, ці 3 ягодки. І ну, я ж кажу, що це було там саме смачне. Згодом Вадим Міневський дістався до позиції українських військових. Вони затримали його, але потім дали зателефонувати дружині, яка на той час вже була на Кременеччині. Зараз чоловік разом з нею живе в Білокриниці та планує шукати роботу. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.